Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Те, що зараз відбувається, це повністю нівелює роль парламенту. Це дискредитує парламент, і всі сьогодні будуть писати, говорити про те, що такі-сякі депутати не можуть звільнити суддів. І робиться це цілеспрямовано, щоб скомпрометувати Верховну Раду. І я хотів би до шановної коаліції звернутися. Майте совість, зберіть людей і давайте нарешті звільнимо суддів. Бо закінчиться це тим, що буде, як на цій картині, Герарда Давіда «Суд Камбіса», де з продажного судді Зезамнія шкіру стягують. Тому що люди, це вимога Майдану, це вимога українського суспільства – звільнити суддів. Немає, мабуть, жодної людини в цій країні, яка вірить в чесність суддів. Якщо зараз Рада суддів не звільнить, то люди будуть отак суддів звільняти, як на цій картині. Дякую. Дякую. Переходимо до наступної постанови.